Новий рік, нові ціни. Чому в Україні дорожчають продукти? Камбек, он нот камбек. Чи повернеться у велику політику Гіларі Клінтон? Виправити поставу за 20 років. Дизайнська вежа випрямляється. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Одного українського військового поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 11 разів атакували позиції армійців. Із кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї ворог накривав вогнем укріплення поблизу Кримського, Новолуганського та Новозванівки. На Донецькому напрямку бойові дії точилися неподалік Красногорівки, Славного і Широкиного. Проти захисників Гнутового окупанти застосували міномети 82-го калібру. Одного бойовика знищено. У Мінську сьогодні чергове засідання тристоронньої контактної групи. Україну в ній тепер представляє Євген Марчук. Таке рішення напередодні хвалив Петро Порошенко. Про це повідомила представник президента з мирного врегулювання на Донбасі Ірина Геращенко. Євген Марчук був першим очільником СБУ в 91-94 роках, очолював уряд 95-96 і Міністерство оборони 2003-2004. Від початку роботи групи в 2014 і до жовтня цього року Україну у ній представляв Леонід Кучма. А наступного тижня у Берліні відбудеться зустріч у нормандському форматі на рівні політичних директорів МЗС. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін повідомив, що головною темою буде розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Міністр наголосив, що Росія продовжує блокувати ведення миротворців. Час і місце зустрічі дипломатів ще узгоджують. У Верховній Раді триває бюджетна доба. Депутати вирішили засідати сьогодні до останнього, аж доки не проголосують головний кошторис на наступний рік. Останні новини з парламенту знає наша Ксенія Барвіненко. Вона стежить за роботою депутатів і саме до нас приєдналася. Ксенія, вітаю тебе. То як просувається справа і чому цей бюджет вже назвали найскладнішим в історії України? Вітаю, Олю. Так, триває вечірнє засідання Верховної Ради. Окрім бюджетних баталій, нардепи вже схвалили посилення відповідальності за водіння автомобіля в нетверезому стані. За перше порушення водієві доведеться сплатити від 17 до 34 тисяч гривень штрафів і забути попрощатися з правами на водіння автомобіля до 3 років. За повторне порушення штраф вже буде 51 тисяча гривень і заборона керувати також до 3 років. Зазначу, закон набере чинності з 1 січня 2020 року. Що ж до розгляду бюджету, то вже зараз можна сказати, що голосування не буде легким та швидким. Понад 3 години нардепи витратили на обговорення бюджетного кодексу. Найбільші дискусії спричинила 165-та поправка, яка регулює фінансування Академії наук України. Скажіть мені, будь ласка, чи є хоч в одній країні світу члена ЄС чи НАТО фінансування з бюджету Академії наук? Ні, тому що насправді дуже важливо сказати про наступне. Фінансується наука всюди, в першу чергу в університетах. І тому наша пропозиція, щоб питання фінансування науки йшло так, як це йде в країнах ЄС і НАТО, через університети. Питання 200 мільйонів гривень. Парламентська більшість не хоче ці 200 мільйонів дати на оновлення науки, основних фондів, модернізацію, на те, щоб українські вчені працювали в Україні. Вони мільярд гривень знайшли на президентський фонд і в бюджеті передбачили ці гроші. А 200 мільйонів гривень, кажуть, на науку в них немає, тому що в бюджеті немає грошей. Та все ж 243 за і нардепи проголосували бюджетний кодекс. Тепер на черзі податковий кодекс, до якого надійшло понад 400 поправок. І вже після цього нардепи зможуть розглянути бюджет. Проте в присутності президента очікується, що Петро Порошенко прибуде до парламенту на голосування. Зазначу, чому депутати так поспішають з голосуванням і хочуть проголосувати бюджет на наступний рік вже сьогодні, тому саме і продовжили вечірнє засідання на невизначений термін, тому що чим швидше Верховна Рада підтримає бюджет, тим скоріше до України надійде черговий транш від МВФ. Олю.
Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Бородиненко з парламенту. До кінця дня там планують ухвалити бюджет на наступний рік. Україна серед перших країн Європи за зростанням цін на продукти. Від початку року споживчий кошик українця подорожчав на 20%. І це ще не кінець, попереджають у Держкомстаті. Ми поцікавились, що найбільше підскочило в ціні і чому. За останні 3 місяці ціни на прилавках стрімко повзуть догори. Подорожчали не лише сезонні овочі, але й хліб та молочка. Не оминуло здорожчання і м'яса. Найбільше в ціні зросла курятина, а також ті продукти, на які підвищений попит. Скільки зараз коштує хліб? В середньому вже 17,5-18 гривень за кілограм по Україні. А це означає, що люди шукають, що можна купити дешевше. Дешевше – це крупа. Вона коштує зараз від 8 гривень там, до 10 гривень. Ну, якщо ми беремо великі міста, то, звісно, від 10 гривень за кілограм. Постачальники підраховують, якщо взяти вартість борщового набору, вона збільшилась майже на 50% порівняно з аналогічним періодом за минулий рік. Та зростання цін на деякі види продуктів є невиправданим, кажуть експерти. Інфляція склала з початку року лише 7%. А деякі продукти подорожчали вже навіть на 90% і навіть на 100%. В середньому соціальні продукти подорожчали з початку року на 20%. Тобто ми бачимо, що вони всі випереджають зростання інфляції. Останні кілька місяців підняття цін відчутно вдарило по кишені, кажуть покупці. Все дорожає кожен день. То 15, то 16, то 17, там хліб. І молочні продукти скоро будуть заоблачні, причому, якщо б це були хоч продукти. А ось продавці цього столичного ярмарку переконані, восени ціни не змінювали. Ні, не піднялися. У нас капуста 8 гривень, груша, наприклад, чуть дорожче стала, чуть-чуть, буквально там на гривню. А от картопля, чесник в цьому році дуже дешевий також, бо теж дуже гарний урожай. Я думаю, що ціни не будуть підніматися. За прогнозами експертів, ситуація стабілізується після нового року. А поки що на святковий стіл доведеться трохи витратитись. Собівартість традиційного олів'є зросла на 26%, тож кілограм новорічної страви коштуватиме тепер 56 гривень. З приходом зими ціни на цитрусові знизяться. Яблука та сухофрукти коштуватимуть стільки ж. А вже навесні очікують спад цін на овочі. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Масштабна аварія в Запоріжжі. Трамвай протаранив маршрутку та ще й зачепив вантажний мікроавтобус. 9 людей постраждало. Водій трамвая стверджує, що у вагона відмовили гальма. Чи так це насправді, дізнавались наші кореспонденти. Тільки ударили. Відео ДТП очевидці відразу виклали в інтернет. Першими на місце прибули поліцейські. Три екіпажі патрульної поліції. Один з яких працював безпосередньо зі свідками події. На місце події прибуло 2 бригади швидкої медичної допомоги. До лікарні доправили 9 постраждалих. Ушпиталили лише 1. Іншим надали допомогу і відпустили. Слава Богу, ні маленьких дітей, ні беременних не було. Предлагали госпіталізацію ще 2, але люди в кінці робочого дня їдуть додому. Якщо буде комусь хуже, ми дали пояснення, обращатися повторно, буде госпіталізовано. За словами очевидців, водій маршрутки не порушував правил, рухався на зелене світло. Я спів на лів, господи, як трамвай в'їхав на маршрутку. Удари, все, як на секунд 10-15 відключився, ну, потім прийшло собі. У трамваї начебто відмовили гальма, тому вагон і протаранив автобус. Це перша версія, яка виникла відразу. Факт – це те, що у трамваї не сработали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Та в самому управлінні «Запоріжжелектротрансу» кажуть, трамвай хоч і старий, проте надійний. Кожен трамвай, який знаходиться в лінії, вечором проходить ежедневний осмотр. Также с периодичностью не более чем 7 дней проводится каждому трамваю техническое обслуживание. Керівництво пообіцяло провести технічну експертизу, але схиляється більше до людського чинника. Мовляв, вагоноважата перевищила швидкість і не впоралася з гальмуванням. Любой как бы водитель, да, работая на предприятии, у него всегда, ну, виноваты тормоза. Не встигли в поліції відкрити кримінального провадження, як на тому ж місці сьогодні нова аварія. І знову з трамваєм. Цього разу під вагон потрапив позашляховик. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.
У Каліфорнії перші дощі після масштабних лісових пожеж. Рясні опади тепер загрожують затопленнями і сувами ґрунту і ускладнюють роботу пошуковим командам. Досі понад 500 людей вважають зниклими безвісти. Кількість жертв зросла до 86. Видання «Нью-Йорк Таймс» пише, що трагедії можна було уникнути, якби місцева влада своєчасно повідомила жителів штату про лихо. Журналісти з'ясували, що шериф постраждалого округу вирішив скористатися системою телефонного сповіщення, а не загальним СМС-розсиланням, бо нібито боявся ширити паніку. Однак додзвонитися вдалося не до всіх, тому люди надто пізно дізналися про наступ стихії. Мексиканська влада затримала 600 мігрантів у прикордонному до США штаті Чіапас. Учасники каравану з Центральної Америки відмовилися протисити притулку в Мексиці. На американському кордоні зібралося понад 6 тисяч біженців – вихідців з Гондурасу, Гватемали та Сальвадору. Сполучені Штати вже заявили, що не приймуть нелегалів і посилили заходи безпеки. Білий дім для захисту прикордонників і митників дозволив залучати військових, а в разі потреби застосовувати зброю. Передумала. У таборі демократів дедалі більше розмов про можливе повернення Гіларі Клінтон у велику політику. Мовляв, вона могла б знову спробувати перемогти Трампа на президентських виборах за 2 роки. Дмитро Анопченко з'ясовував, чи потрібен американцям цей камбек. Ще 2 роки тому, програвши Трампу президентську гонку, вона казала, більше ніколи йде з політики. Але зараз це більше ознак, що місіс Клінтон може і передумати. У всякому разі, її команда крок за кроком тихесенько приглядається, як відреагують американці, якщо Хіларі повернеться. І це вже не чутки. Нещодавно впливова Wall Street Journal надрукувала статтю Марка Пена, людини, яка була стратегом 3 виборчих кампаній Хіларі, 2 сенатських і останньої президентської. І краще за інших знає настрої самої Клінтон. І в заголовку цього матеріалу «Хіларі знову балотуватиметься» немає знака питання, це ствердження. Мовляв, вона легко виграє праймеріс, адже серед демократів, як і раніше, немає нікого, хто користувався такою популярністю. Сама Хіларі розсудливо отримає паузу, з'являється на публіці рідко, про свої плани мовчить. І стаття її політтехнолога – пробна куля. Спосіб побачити, як відреагують медіа, тобто суми, які традиційно фінансують кандидатів, і самі американці. Тільки ось першу реакцію захопленою аж ніяк не назвеш. Радниця Трампа Келіан Конвей іронічно написала «Боже, будь ласка, нехай так і буде». Подив і в таборі демократів. Що цікаво, проти повернення Клінтон зараз навіть ті, хто 2 роки тому так палко за неї агітували. Навіть журналісти CNN написали «Хіларі, зупинись, не треба». В ефірі телеканалу, який, мабуть, найбільше її підтримував, провідні політичні оглядачі країни відверто говорили, повірити не можуть, що таке можливо. Зійшлися на тому, що Клінтон всіх розігрує, проте медійна артпідготовка її команди свідчить, все не так просто. Із кінця цієї осені і до травня наступного року триватиме тур Хіларі і Біла Клінтонів 16 найбільшими містами Сполучених Штатів та Канади. Збиратимуть повні зали, аби відверто поговорити з прихильниками. Рейтинги Клінтон теж не такі вже й погані. Останнє опитування Інституту Гелапа дало їй 34% схвалення. Це, звісно, небагато, адже в період президентських перегонів цифра була за 40, але ж і дії Трампа зараз схвалюють лише 50% виборців. А він, на відміну від Клінтон, весь час у всіх на очах. А ось у керівництві Демократичної партії можливому камбеку зовсім не раді. Багато хто, зокрема і Барак Обама, вважають, що це не Трамп переміг, а Клінтон програла під час попередньої кампанії. І вже роблять ставки на інших кандидатів. Але якщо Хіларі таки вирішить повернутися, її перемога під великим питанням, а от сплутати однопартійцям всі карти, вона і справді здатна. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Польщі більше не загрожує вихід з ЄС, як прогнозував президент Європейської ради Дональд Туск. Польський Сейм ухвалив поправки до закону про Верховний суд, прибрав пункти, які найбільше дратували Брюссель. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович. Відносини Брюсселя і Варшави останній рік-два дедалі більше загострювалися. Польща неохоче приймала мігрантів, дозволяла вирубувати ліс у заповіднику Біловезька пуща, не дотримувалась вимог із зниження забруднення повітря, а ще змінила внутрішні судові закони. Як наслідок, з'явились величезні проблеми із верховенством права. Брюссель після численних закликів схаменутись врешті розгорнув розслідування та запустив так звану процедуру замовлення.
заморожені щодо Варшави, погрожуючи позбавити її права голосу. А очільник Ради ЄС поляк Дональд Туск попереджав, тут і до виходу з ЄС недалеко. Боюся, що в Європі бажання понад усе утримати Польщу, мабуть, буде дещо меншим, ніж у випадку з Великою Британією, яка попри це таки вийшла з блоку. Справа дуже і дуже серйозна. Серйозність справи продемонстрували й останні місцеві вибори, на яких керівна партія дещо втратила підтримку громадян. Польський Сейм, зрештою, вирішив поступитися Брюсселю і ухвалив поправки до закону про Верховний суд. Це дасть змогу повернутися на робочі місця 20 суддям, а це третина складу Верховного суду. Раніше цим законом їх відрядили на пенсію. Закон, до якого ми внесли правки, відповідає польській конституції та європейським стандартам, а також нашим намірам реформувати польську судову систему. Водночас наш уряд і наша команда не раз наголошували, ми члени Євросоюзу і поважаємо його закони та правила. У Брюсселі поки що не відреагували на такі кроки. Єврокомісія наразі проводить одразу кілька серйозних розслідувань щодо Варшави, тому з висновками не квапиться. Хоча найбільшу проблему – питання незалежності суддів – Польщі, схоже, таки вдалося усунути. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». «Співай заради життя». Українські журналісти і телеведучі напередодні влаштували у Києві доброчинний концерт. Уже втретє збирали кошти на обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Вокал медійників оцінила Юлія Касян. Допомагати столичному центру дитячої кардіохірургії українські медійники взялися ще 5 років тому. Спочатку влаштовували благодійні аукціони, а потім з'явилася ідея проводити спільні пісенні концерти. На них журналісти збирають гроші, щоб допомогти центру оновити медичне обладнання. Всі операції в нашому центрі проводяться абсолютно безплатно. В ході цього концерту, по крайній мірі, обіцяють збирати гроші на закупку дорогущого стернотома, который поможет нам, первое, безопасно, а второе, очень травматично, то есть не делая дополнительной травмы, проводить разрез, ну и достигать полости сердца гораздо быстрее, безопаснее и с минимальными побочными явлениями. За тематикою концерту журналісти виконували пісні, які в дитинстві чули від своїх матусь. Репертуар обирали самостійно. За лаштунками медійники розповідають, хоч і звикли до публічності, та перед виходом на сцену хвилюються. Сцена – це велика відповідальність. І коли ти виходиш на сцену, ти маєш, ну, принаймні, мати голос, хоч трохи. Ну, а по-друге, відчувати себе на сцені доволі вільно. Коли я працювала журналістом, я працювала на камеру, я вмикалася, і я вважала, що, ну, а що такого на сцені? Такого, чого немає під час журналістської роботи. Але це виявилось зовсім не так. Сцена – це зовсім інше. Разом з журналістами до доброчинного заходу долучилася і творча малеча. Ми граємо для больних діток, щоб у них не боліли сердечки. Да, а музика йде з нотів, і там виходить... Образовується, що дітки понемножку виздоравлюють. Для одних концерт виявився справжнім вокальним дебютом. Інші ж виходять на сцену вже 3-й рік поспіль. Один із таких – Олег Панюта. Ведучий розповідає, співати полюбляє змалечку. А для цьогорічного виступу не полінувався навіть самотужки перекласти пісню з французької. Якщо на першому концерті нас було не так багато, зараз, сьогодні я дивився 25 позицій виконавців. Дійсно тішить, тому що багато-багато людей, багато журналістів, колег хочуть доєднатися до цієї прекрасної ініціативи. Загалом треба зібрати близько 500 000 гривень. Гроші журналісти сподіваються отримати не лише від продажу квитків на концерт, а ще й від інших спонсорів, які довідаються про потреби медичного центру завдяки медіапідтримці. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». І доки у Києві співають журналісти, у Кропивницькому танцюють пенсіонери. У громадському університеті для літніх людей організували безплатні заняття з хореографії. Раз на тиждень дідусі та бабусі поспішають на паркет з балетками і трико. І з мрією повальсувати зі своїми онуками на шкільному випускному. Правильна постава, позиція ніг та грація рук. Цього навчають професійні хореографи своїх студентів-пенсіонерів. Раз, два, три, раз, два, три, раз.
Найповажнішому танцюристові 82. Колишній машиніст замолоду танцював на дискотеках. Тепер вирішив оволодіти мистецтвом професійно. То, що там самостоятельно, це ж одно. А коли ти знаєш правильне движення, то ж зовсім інші чувства, інші відчуття. Хочеться вот эту технику познать. И почему? Потому что, говорю, возраст приличный, надо двигаться. Танцы – это движение, а движение – это жизнь. Колишня начальниця ЖЕКу, а нині пенсіонерка Валентина Попова у своїй 74 мріє стати гідною партнеркою вальсу для свого онука, який знається на бальних танцях. Ні, нічого нормально. Ну, звісно, не легко, але ми будемо старатися. Прихожу додому, кажу бабушці, покажи, там же бабушка, він бабушці показує. Мне дуже нравиться. Я з удовольствием хожу. Ми молодіємо от этого. Безплатні заняття з хореографії організував громадський університет третього віку, який працює вже другий рік. Тут кажуть, у них дорослі студенти просто оживають. Вони спілкуються, їм це цікаво. Вони змінюють навіть свій зовнішній вигляд. Ці бажаючі займатися хореографією, вони віддаються дуже цій справі. Це ж праця. Це ж не то, що вони посиділи і послухали, а це ж треба працювати. Хореографію літнім студентам викладають професіонали. Кажуть, вік не головне і дуже хвалять своїх вихованців. Мовляв, вони найстаранніші. Вони дуже добре схоплюють весь матеріал, який ми їм даємо. І танці ж для них – це як спорт, здоровий спосіб життя. Вони розвивають для них координацію рухів, а також вони контролюють своє тіло. Своїми па поважні танцюристи планують вразити і рідних. І вже готують номери до святкового концерту. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Пізанська вежа перестала падати. Група спостерігачів, яка моніторить реставраційні роботи на архітектурному символі Пізи, зауважила, кут нахилу вежі зменшився. За їхніми даними, за останні 20 років конструкція випрямилася на 4 сантиметри. Фахівці жартують, що споруда помолодшала аж на 2 століття. Пізанська вежа, збудована як дзвіниця собору, височає над містом уже 800 років. З 90-х на неї не пускають туристів через нестабільність будівлі. У Варшаві тестують бруківку, яка очищає повітря від викидних газів. Нове покриття поклали на невеличкій ділянці у центрі, але розробники вже помітили перші позитивні результати. Як працює дивобетон, дивіться далі. На вигляд це звичайна бруківка, але саме вона допомагає зменшити забруднення повітря в одному з найбільш забруднених районів польської столиці. Бетон, із якого виготовлена тротуарна плитка, екологічний і сприяє розпаду небезпечних автомобільних викидів. Сам процес, кажуть науковці, схожий до фотосинтезу, адже відбувається під дією сонця. Під ультрафіолетовими променями небезпечні оксиди азоту перетворюються на розчинні солі, які потім можна просто змити з поверхні бетону. Усе завдяки спеціальному складнику, який міститься в цементі. Це діоксид титану, він і запускає весь процес. За декілька місяців тестування в середмісті Варшави екологічний бетон покращив якість повітря на 30%. В ідеальних лабораторних умовах показники ще вищі – 70%. До того, що забрудненіше середовище, то краще працює бетон, кажуть розробники. Чим довше небезпечні речовини контактуватимуть з цементом, тим ефективнішим буде процес. Саме тому краще застосовувати речовину в інтенсивно забудованих районах, де вентиляція та доступ до свіжого повітря обмежені. Це найкращі умови для бетону. Незважаючи на позитивні результати, місцеві екоактивісти скептично ставляться до винаходу. Кажуть, оксиди азоту, які ліквідує бруківка, не єдина небезпека від автівок. Пам'ятаємо, що машина – це двотонна купа металу на колесах. Її викиди – лише частина всього забруднення на дорогах. Через стирання шин та гальмування, наприклад, утворюється пил. До того ж, кожне авто підіймає в повітря пил з узбіччя. І цим лише збільшує забруднення. Та все одно бруківкою планують покрити більше території міста, а в сусідніх офісах установити вимірювальні прилади, які щодня перевірятимуть рівень забруднення. У Польщі якраз особливо активно намагаються розв'язати проблему неякісного повітря. За даними Європейської агенції довкілля, за екологічними показниками країна посідає друге місце в ЄС після Болгарії. До того ж, 33 із 50 найзабрудненіших територій ЄС припадають саме на Польщу. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер».
Пішов, не заплативши, тепер сидітиме. У Лос-Анджелесі засудили шахрая, який запрошував жінок до ресторанів і тікав, не дочекавшись рахунку. Цей ловелас-дармоїд за кілька років обкрутив щонайменше 10 жінок. У двох випадках невдалі побачення оплачували ресторани. Жертви подали до суду, і 45-річний Пол Гонсалес отримав 4 місяці ув'язнення і 3 роки умовно. А ще йому заборонили користуватися сайтами і додатками для знайомств. У США відзначають національне свято День подяки. У Нью-Йорку розпочинається традиційний парад гігантських повітряних куль. Надувати їх організатори почали ще напередодні. І сам цей процес уже зібрав чимало глядачів. Святкову ходу проведуть Манхеттеном уже в 92-е. До вже звичних надувних персонажів цього разу приєднаються герої сучасних популярних мультфільмів. Ну, а мені час подякувати вам за увагу і попрощатись. Доброго вечора і до завтра.